До п'ятої річниці діяльності гуртка «Юний кінолог» у Мукачеві влаштували показові виступи з собак. Чимало людей разом зі своїми чотирилапими улюбленцями зібралися, щоб не тільки продемонструвати таланти своїх вихованців, а й подивитися на роботу поліцейських собак. Це Арон, це мій найстарший хлопчик, він працює в поліції по пошуку людини по запаховому сліду. Йому 10 років скоро. Він вже у нас готується вийти на пенсію, проте він, не зважаючи на свій вік, дуже добре виконує свої обов'язки. Він виїжджає на будь-які події. Це моя особиста собака. Мої собаки живуть в мене вдома. Тому, якщо в мене є виклик, ми виїжджаємо разом, і мої собаки працюють лише зі мною. Про Арона Альона розповідає з особливим захопленням. Універсальний пес, він вміє все. Починаючи з того, що він нянчиться з моїм сином, якому всього-навсього 6 місяців. Він вміє захищати мене, він дуже добре працює в захисному розділі, ви сьогодні це побачите. Він вміє робити вибірку речі, він шукає слід. Шукає людей по запаховому сліду. Він дуже слухняний, в нього є захисти дресирування, сертифікати. Тобто це дуже розумний пес, це моя гордість, він найкращий. А ось так чотирилапий поліцейський виглядає на ділі. Проводник дав занюхати предмет собаки, і він уверенно шагає по запаху. По слідовому. А ось і дівчина, яку собака шукала по сліду і оперативно знайшла. В такому участвувала вперше. Мені, чесно, було страшно, особливо, коли овчарка підбігала, почала обнюхувати і вже лізти к м'ячику. У мене був страх, що вона може, ну, дійсно, як би укусити. Вот. Ну, емоції незабуваємо. Не менш амбітний та розумний – син Арона Акела. Цей красунчик Акела. Він працює в мене також в поліції по пошуку наркотичних речовин. Це син Арона. Йому нещодавно виповнилось 5 років. Він дуже добрий, веселий пес. У нього дуже розвинутий нюх. Він дуже добре працює по пошуку заборонених речовин. В прошлому році ми їздили в Житомир на перепідготовку, де він показав найкращий результат і зайняв перше місце по пошуку наркотичних речовин. Це поліцейські і продемонстрували на практиці. Покажу вам, як службова собака буде шукати наркотичні речовини. Тобто в кінологічній службі поліції є такі собаки, які шукають наркотичні речовини, також вибухові речовини. Пес оперативно знаходить наркотик. Імітатор макової соломи – речовина, яка зберігає запах наркотичної, проте не являється такою. Виховати собаку – ціла наука, розповідає спеціаліст із 17-річним стажем Альона Малікова. Не кожна собака має здібності для роботи, для такої роботи. Звичайно, люба собака піддається дресируванню, проте для спеціальної роботи потрібні спеціальні собаки. Вівчарки швидко подолали смугу перешкод, уміло виконували різні команди, а згодом продемонстрували вправність у пошуках зниклої людини, у затриманні умовного злочинця та миттєво відшукали приховані тренерами речі. Ну. Поліцейська кінологічного центру головного управління Національної поліції в Закарпатській області Альона Малікова готує майбутніх спеціалістів з кінологічної майстерності. На сьогодні до числа її учнів входять майже 30 хлопців та дівчат віком від 6 до 18 років. Чимало з них уже є призерами всеукраїнських чемпіонатів серед кінологів. Одним з перших учнів є Юліан. Тренувались за вказівками Альони Малікової,
це мій тренер. Просто ходив на площадку і слухав її поради. І в нас почало виходити. Ми почали брати участь в змаганнях на чемпіонаті України в Сумах, в місто Шацьку. Здобували кубки, медалі, грамоти. Собака з легкістю долає смугу перешкод, яка включає загорожу, паркан, бар'єр, міст, драбину та інше. Ну, йому 5 років, займаюся я приблизно так же. Почав займатися, коли йому було 3 місяці. Він спокійний, інколи флегматик. Вівчарка на ім'я Атач, хоч пес і цивільний, проте навички оборони має не гірші. Кінологи розповіли про особливості навчання собак у кінологічному центрі поліції Закарпаття та про напрямки тренувань, на яких спеціалізуються чотирилапі вихованці центру. Ось така вона – чотирилапа армія. Пухнасті спеціалісти на сторожі порядку.